починаємо третю гру між командами Івано-Франківського національного медичного університету та Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Попрошу команду Прикарпатського національного університету представити гравців. Команду Прикарпатського національного університету представляють наступні гравці. Студент Інституту мистецтв Тонтула Олексій. Студент фізико-технічного факультету Гасюк Михайло. Студент факультету математики і інформатики Орець Савчак. Студент факультету математики і інформатики Кирил Дьох. Студент факультету інформатики і математики і інформатики Прокопів Володимир. І аспірант філософського факультету Василь Духович. Команда Івано-Франківського національного медичного університету. Сьогодні медичний університет представляє наступні гравці. Парахоняк Ростислав, 5-й курс медичного факультету. Фіняк Владислав, 4-й курс медичного факультету. Не стої. Луцак Юрій, 3-й курс медичного факультету. Скрипник Василь, 4-й курс медичний факультет. Медведь Анастасія, 6-й курс медичний факультет. І я капітан команди Федосенко Григорій, 4-й курс медичного факультету. Запитання номер 1. У книзі «Пригоди Пінокіо» кіт пояснював Пінокіо, що вчив Дрозда не втручатися в розмови сторонніх. За поширеною версією, урок з аналогічними наслідками колись відвідав один англійський джентльмен у 1779 році. Назвіть прізвище цього джентльмена. Час. Там просто довгініс не звучало. Ні, я кажу, що це чужі справи. Два. Один. Команда Прикарпатського національного університету називає свою відповідь першою. Дякуємо Прикарпатському національному університету. І зараз ми почуємо версію медичного університету. Я змушений дати додаткові 30 секунд. Добре, а якщо не позитивно? Команда медичного університету. Ваш варіант. Наш варіант для вас третій. Дякуємо. Команда Прикарпатського національного. Що думаєте ви? Кук. Кук. Рахунок відкриває команда Прикарпатського національного університету. Очевидно, у казці про Пінокіо кіт зробив з Дроздом те ж саме, що аборигени свого часу з Куком.
Запитання номер два. Джеральд Даррелл порівнював це з місячною поверхнею, по якій існує безліч офіціантів. Назвіть цих офіціантів. Час. Команди медичного університету має відповідь. І я хочу почути варіант команди Прикарпатського національного. Відповідає Тунтула Олексій. На нашу думку, це метеорити. Я щойно спробував уявити метеоритів офіціантів, у мене не надто вийшло, чесно кажучи, і хочу почути версію медичного університету. На нашу думку, це миші. І, мабуть, у нас є додаткові 30 секунд на роздуми. Команда Прикарпатського національного, озвучте, будь ласка, свою версію відповіді. Відповідатиме Кирил Дьок. Можливо, це приведе. Дякуємо команді Прикарпатського національного. Команда медичного університету, що думаєте ви? Відповідати буде Порохняк Ростислав. Ми думаємо, що це пінгвіни. Команди, обидві команди, якщо ви бажаєте, порадьтесь зі своїми вболівальниками, у вас на це є 20 секунд. Команда Прикарпатського національного. Назвіть, будь ласка, вашу остаточну версію. Відповідатиме Орест Савчак. Білі від мене. Дякуємо команді Прикарпатського національного університету. Що гадає Національний медичний університет? Ми вважаємо, що це мурашки. Дякую командам. І у мене запитання до суддівської колегії, до журі. Чи зараховуємо ми мурашки як відповідь до запитання, правильна відповідь якому терміти? Він порівнював колонії термітів, але я гадаю, що це можна порахувати за правильну відповідь. Суддівська колегія вирішила не зараховувати мурахи як наближену відповідь. Правильна відповідь була терміти. Саме термітники порівнювали з місячною поверхнею, але, на жаль, немає правильної відповіді на це питання. Переходимо до запитання номер 3. Рахунок 1-0. Чи знаєте ви, що без цього відкриття Святого Амбросія, можливо, не було б бібліотек у їх сучасному розумінні? Святого Августина, наприклад, цей вчинок Святого Амбросія вразив до глибини душі. А тепер, наприклад, у бібліотеках вважає зворотнє. Що зробив Святий Амбросій перший з людей, якщо вірити легенді? Час. Книжки якісь певні купить сортування, де щось субсортування. Команда медичного університету має свій варіант відповіді, тому студенти Прикарпатського національного, я попрошу вас озвучити версію. Позначив комусь свою книжку. Дякую за версію. Ми вважаємо, що він написав книгу. Ну, якщо його вчинок вразив Святого Августина, то це століття вже так четверте, мабуть, нашої ери. Ну, і я даю додаткові 30 секунд на роздуми. Студенти Прикарпатського національного університету. Ваша версія відповіді. Ми думаємо, що він вкрав книжку. Цікава версія. Студенти медичного. Ми вважаємо, що він подарував книжку. Якщо хтось з уболівальників має варіанти, які ще не прозвучали, ви можете поділитися ними з командами на протязі 20 секунд. Це не я. Разом на мене спереду.
Студенти медичного університету, як ви гадаєте, що зробив святий Амбросій першим з людей? Ми вважаємо, що він склав список тих книжок, які він читав. Дякую вам. Студенти Прикарпатського. Ми вважаємо, що він переписав певну книгу. Відтворив копію. Справді, книги існували задовго до того, та й Олександрійська бібліотека була створена раніше, ніж це зробив святий Амбросій, тому він не створив бібліотеку, не позичив книгу, а почав читати про себе, не повторюючи прочитані слова вголос. Погодьтесь, якщо зараз в бібліотеці ви сядете і почнете щось дуже голосно читати, вас звідти витурять швидше за все. От. Ну, а у нас четверте питання, і знову ж таки стосується літератури. Вони служать книзі тим же способом, яким сіль служить їжі. Адже коли людина їсть, про сіль вона не думає. І смак страви куди цікавіший. А без солі це був би зовсім інший смак. Перед вами один із них з книги Івана Фолькерта. Назвіть їх. Час. Команда медичного університету, назвіть, будь ласка, свою версію. Ми вважаємо, що це епіграфи. Як гадає команда Прикарпатського національного університету? Епітети. Щоб я не переплутав, команда медиків вважає, що це епіграфи і епітети. Ну, насправді, книга Івана Фолькерта саме ця цікава тим, що на початку її вміщено епіграф про епіграфи. Один бал команді медичного університету. Запитання номер 5. Коли Володимир Кличко став набирати популярність, газета «Спортекспрес» назвала його так, як називається фільм 2000 року. Назвіть цей фільм. Час. От я ж говорю, щось таке. 2000 року. Залюбувати популярність. Технічного року. Фільму не було. Аврора. Оркестр танк. Версія є у команди медичного університету, тому я попрошу студентів Прикарпатського національного назвати свій варіант. Ні. Ні. Ваша відповідь – Хаммер. Дякую. Версія студентів-медиків. Ми вважаємо, що вони назвали «Брат 2». І рахунок у нашій грі стає 2-1. Запитання номер 6. В даний час дизайнери інтерфейсів активно шукають нову метафору для деякої комп'ютерної дії, оскільки вже виросло нове покоління людей, яке ніколи в житті не бачило чого. Час. Студенти медичного університету, як ви гадаєте, чого не бачило сучасне покоління? Нове покоління не бачило мишки. Ми вважаємо, що не бачило дискети. Рахунок 2-2. Заключне, сьоме питання сьогоднішньої гри. У день закриття Пекінської олімпіади йому дозволили піти тільки о 4-й годині. Назвіть його. Уточню, тільки о 4-й годині ранку. Назвіть його. Час. Віліку тут олімпіад. Там ж дівлятський віліку. Я це пишу. Так. Студенти медичного університету, яка ваша версія? Ми вважаємо, що це пожежник. Яка точка зору команди Прикарпатського національного? Відлік до наступної олімпіади. Зворотній. Пожежник, відлік до наступної олімпіади, а я даю додаткові 30 секунд на роздуми. Команда Прикарпатського національного університету.
Як гадаєте ви, кому дозволили піти о 4-й годині ранку? Може, годиннику? Дозволили, припустимо, годиннику. Дякую вам. Студенти медичного університету. Відповідати буде парафоняк Ростислав. Ми вважаємо, що це факел олімпійського вогню. І передали наступний. Дякую вам за ваші версії. І якщо команди не проти, я хотів би почути, як вважають вболівальники. Студенти медичного університету, як гадаєте, кому дозволили піти? Ми вважаємо, що це дощ. Що думає Прикарпатський національний? Дощ, судячи з усього, так? 3-3. В нічию закінчується наша третя гра. До нової зустрічі в нашому інтелектуальному клубі.